Після лікування і реабілітації тернополянин Назарій Бронашко продовжує служити у територіальному центрі комплектування. Назарій розповідає, підписав контракт у 2020 році. Коли Росія розпочала повномасштабну війну проти України, чоловік був поблизу Попасної. Підписав контракт і зразу бригада поїхала на ротацію. І були на Світлодарській дугі спочатку, потім приїхали, побули, повчились трошки на полігонах, поїхали знову на ротацію на Попасну у 2021 році. І стояли до початку повномасштабного і після повномасштабної ще, бо не було кому міняти. Назарій розповідає, коли був на Херсонщині, бойова машина піхоти, на якій він перебував, підірвалась на вибухівці. Так сталося, що перевернулась бойова машина піхоти, і я був справа на башті, і машина переверталась, і мене притиснуло. Далі що? Евакуація, в лікарні лежав 3 місяці в Одесі, потім почав ходити на костелях помало, бо лежав постійно. Після реабілітації Назарій продовжує служити, зараз у територіальному центрі комплектування. Охорона території і мобілізація, загальномобілізаційні питання. Запрошуємо людей пройти військкомат для уточнення даних, щоб кожен став на облік військовозобов'язаний. Назарій каже, на службу ходить разом із псом Робіном. Робін породистий, дуже спокійний пес. Я давно мріяв просто про собаку. Підібрався момент, вдали її. Так вийшло, що він зі мною тепер на службу ходить. Він мій особистий, але його колектив любить гарно. Робін, сюди ходи. Ходи сюди. Його всі люблять, і діти, і дорослі. Він нам тут допомагає, щоб скучно не було. Назарій Бронашко звертається до тернополян. Можу сказати, що у нас особового складу, наприклад, половина була на ротації, хлопці їздять, хлопці були на нулю, а люди, не знаючи, хто людина, починають йому, ти не був там, а ти поїдь туди, я тобі поваги до тебе не маю. Мотивовані хлопці, які пішли з 24 числа, вже ці солдати закінчуються, і треба комусь далі продовжувати службу нести. І це, ну, кожен громадянин має сам в собі признатися, що, ну, в глибині душі зрозуміти, що треба все ж таки всіх, ця війна нікого не мине, що треба кожному свою роль грати. Якщо він військово, ну, придатний для служби, то він зобов'язаний йти служити. Тарас Бурак, Наталія Бунчук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.